Таким чином, друзі, починається ранок в моєму селі. Це частина 11. І я вже на першому поверху. Спустився з чердака. Вже тепло. Ну і зараз будуть слідуючі роботи внутрі будинку. Доброго ранку, Україна. На цьому етапі я вже залишився з Русланом, і ми вместе почали внутрішні роботи по косметиці. Що казати, по товщині чи... Вот нам нужна такая дошка, ведь вот сюда наверх. Так. Яка? 136 довжина, Ага. ширина її має бути 16. Ага. Все? Товщина може бути або така, або трохи грубша, навіть. Це 2,5. Ага. 2,5. Все, окей. Так, у нас обеденный перерыв. Вот замазываем вот эту штуку все под розетки. Все запениваем, замазываем. Это. Там тоже все расшили. Гипс сделали. Здесь уже начали. Вот. Такой вот у нас стол. Это борщ. Так. Вот это ванна. Ну пока она сейчас в заморозке стоит. Будем делать вот эти вот все истории. Так, финальная стадия закопки септика. Вот так вот он получился. Фу. И туда будет у нас уходить уже чистая вода. И здесь будет уже расти салаты, какая-то трава, которая уже финальная такая. Теперь вот такой вот он внутри. Еще небольшая работа у нас предстоит вот в этой секции. Это первая приемная секция. Честная через аэрацию. Потом попадает в еще одну секцию, отстаивается и лифтом поднимается, возвращается обратно. И излишек уже воды отстойной через низ перетекает сюда. Здесь уже идет переработка в этой секции бескислородной, без аэрации. Но отсюда со дна поднимается вся илистая вода, если там какая-то накапливается, и возвращается обратно в эту секцию. И так вот этот цикл закручивается. А отсюда, вот отсюда, уже поднимается чистая вода, которая вообще не мутная. Здесь еще ставится один фильтр и вытекает уже обычная вода. Вот такой вот биосептик. Еще немножко осталось его наладить. Эта трубка у нас идет аэрации. Сегодня вот закончили копку уже канализации полностью от дома. А вот идет Руслан. Вообще хата превращается легким движением руки. Элегантные шорты превращаются. Смотрел, да, эту фигню? Не смотрел кинокомедию? Вот такое окно, блин, классно. И сейчас еще подоконник лупанем, вообще будет бомба. Но это еще часик. Друзья, многие пытают меня снимать больше природы и больше моментов, показуючи, наскільки гарне все окруження. Но на той час не було можливості, і я знімав як є на телефон. Це вертикальна зйомка. Я розумію, що це не дуже зручно для телевізора. Тільки на телефоні це можна розглядати. Але добре, що навіть ця інформація залишилась
як є, і подалі я вже буду знімати на телефон, вернее на камеру, уже в горизонтальном формате. Поэтому старі відео я публікую як є і підстраюю цей формат до вертикальної зйомки. Дуже вам всім дякую за коментарі. Я дуже замотивований, тому що вам це подобається і хочеться продовжувати далі. Такая вот погода у нас. Друзья, хочу отметить, что очень было тяжело монтировать видео, тому що в цей період відбувалось много різних робот, і я монтував і септик, і ми монтували окна, також внутрішні роботи, косметичні. І я вирішив, що просто публікую ці відео в порядку хронології, тому що я навіть не представляв собі можливості залишитись в кінці сезону без ремонту на зиму, тому що на зиму все це замирає і декілька місяців ти просто знаходишся в зимній спячці, якщо можна так назвати. Робилось все швидко, до упору, максимум усилий. Это за сегодня грибки такие красивые, такие, елки-палки. Класс. И видно, что прям один в один. Классно. А, вот это гогодзы. Ага. Я даже не знал, что они такие. Прикольно. Показывай. Эй, файні гейки маленькі. Чикс. Угу. Чикс. Ты понял? Здесь шутки не шутит. Ага. Та ще інший раз, бо то ще є по дорозі. Да. Так як повикидав десь штук 10 піків. Ну, і як же після цього, коли побачив таку велику сумку грибів і почався сезон, не бросить все, не пригласить друзей и не пойти к водопаду. Тошнить. А чому тебя тошнить? А, гайдались ми тут уїхали. Ага. Ну да. Вот такі в мене друзі. Мало йди, ну без паніки так. Строгий тата, чемна дочка. Дуже гарне місце. Це також неподалеку в моєму селі. Такий от водоспад. А це як все відбувалось. Тату, там чорний синяк. От хто був головний грибар і насобирав величезну кучу білих грибів. Далі побачите. Короче, Миколай, если бы не ты, то папа бы грибов не насобирал. Смотри, может где-то еще побачишь. Тимофея? Так. Ну и как тебе здесь полянка, нравится? Так. Це дуже гарно. Це був самоперший. Це лише вийшов. Саме перший. Це перший знайшов. Ку-ку. Ну расскажи, О. где здесь можно остановиться? Ну, наприклад, там. На полянке? Ага. Хорошо.
А для деток где можно играться? Там унизу. Там внизу. Або кататися. Або кататися на санках. Окей, значить, Я на санках. а на чому? Буде клубочок. Как кулачик. Ну, значит, так и будет. А вот І це пару минут ходу. Ти шапку відірвала. Чекай, бери з тої маленької сумки, бери. маленький. Бо я вже туди не хотів пхати її. Десь які ведеться. О, а це така коса. Вау! Ты как мышь пищишь? Да. У-ху-ху. Так, красивые грибы, красивые. Это лучше, чем те, которые были. Ну, расскажи мне про них. Ну, що розказувати? Что-нибудь расскажи. Как его... Це ти гусява, ти казочка уся. Это ты умеешь, я знаю. Но это хорошая казочка. Класс. И вот так вот у нас. Все гарно, так красиво, да? Так. Два коняки. З твого списку. Це я не Маруся. Ку-ку. Ку-ку. Сезон ягод і грибов продовжується, а я продовжую також підготовку для монтування вікон. От таким вот чином мы вырезали старые несущие доски, вернее, врезалось до них, и это была основа, каркас для больших окон. Сюда я взял оконный пакет, он так называется, веконный пакет, там где большое окно, 30 сантиметров от пола и 90 дверь. Трехкамерное стекло. Это технология одна из самых теплых, с газом, отражающая. Тут мы уже обшили ванную, зашили гипсокартоном, утеплил ее внутри. Сегодняшнего дня. Так вот выглядит у нас ванна. Это палку специально, перемычку оставила специально. Вот так вот здесь все уже обшито. Канализация долгожданная. Так, что-то мне напоминает это все. Какие-то детские пенаты, такое впечатление. Так. Когда окно с подоконником, блин, это другое дело просто. Просто другое дело. В мере того, как окна преображались, появлялись подоконники, менялся и вид с окна, было уже классно. Виноград заплелся в стену. Так, по 25 килограмм на подоконник можно уже садиться, да? Легко, Руслан? Да? Слово. Не то слово, да? Ну да, крепкий будет. Не знаю, кому ти це знімаєш. Я? Я б щось по-другому сказав. Я понял, ты какую-то пошлятину хотел, наверное, зарядить. Все меняется на глазах дуже швидко. Відео, яке я монтую в одній серії, це приблизно 2-4 неділі. І якщо всі ці зміни ви бачите в цій серії, це було на протязі всього місяця.
мої дровішки. Така стара підлога, яку я розібрав. Дуже шикарно горить. Пізніше я вже замовив дрова. И следующий этап это уже была подготовка к укладыванию плитки. Вот так. Вот так вот выглядит. Вот так вот за телефоном. Ага, вот так. Вот. Вот такой вот пол. Вот такая вот. Это не деревянный, это не ламинат. Это у нас. Нет, вот так вот. Вот так вот. Не, вот так. О. Вот такая вот прокладка одна плиточная. Ну идем. Просто покажу размерчик. Вот так вот положили. Стан ремонту змінюється, а дороги и окружения нет. Ну, це, видимо, атрибутика горной жизни и піч я почав закладати дважди на день, зранку і ввечері, для того, щоб прогріти повністю всі кімнати. Іначе к вечору вже холодно, а зранку теж дуже свіжо. Вот. Кому хорошо, этому коню, у него все добре. Не хочется быть похожими на коней, поэтому мы держим марку и хотим быть нормальными людьми. Тут я решил выбрать швы на печи, для того, чтобы их красивее закласти. Я не знаю, може бути це не потрібно було робити, але в принципі зараз вроді неплохо виглядає. Я пізніше її вирішив покрасити в білий цвет, но на мой погляд, может быть даже ее обробить якимось составом и сделать такую мазанную старую старовинную печь. Вот так вот уже темно на улице, и пока аккумуляторы не разрядились, я иду затапливать печь, а Руслан заканчивает обрабатывать швы. Камин горит, становится теплее. А это ранок. Плитка уже положена до кухни. Все преображается на глазах. Окна стоят на месте, тепло не уходит. Совершенно другое состояние. Ну, еще немножко нужно. Дождь на улице. За спиной трещат дрова в печи. И самый период как раз ложить плитку. Вот так вот уже выглядит дождливая погода через окно. Уже больше напоминает какую-то картину. Мне это нравится. Убежали овцы, мы их пасем теперь. Блин, главное, чтобы они теперь дальше не побежали. Давай. Вот такая строительная свалка у меня перед входом в дом была. А зараз я покажу кімнату уже полностью все в плитке. И это уже выглядит по-другому. Камин, рыть, тепло йде. Все становится на свои места. Печка греет, вода греется. Уже можно брать теплую воду для мытья посуды. И вот такая
Погода за бортом. Речки наполняются водой. Воды уже становится больше. Плотная такая речка с порожками. Очень классно шумит. Не так далеко находится возле меня. Я практически каждый раз через нее переезжаю, правда по мостику. В той період, повертаючись додому, я кожен разу должен був запустити генератор для того, щоб накопити електроенергію і запустити всі комунікації. А для того, щоб провести ДТЕК, в мене відстань була 380 метрів. Це більше, ніж допустимо для підключення. А так, драконівські ціни у них. Доброе утро. У меня обстановочка сегодня утром. І вже кожне утро треба було хорошо розпалювати піч, камін, тому що пол все ще не працював, хоча в мене тепла підлога, але насоси ще не були поставлені і система ще не могла запускатися від печі. Поэтому треба было довольно-таки хорошо прожигать камин, печь. В цей период я, может быть, назову для людей, которые занимаются творчеством, саморазвитием, познанием каких-то духовных или поиском духовних цінностей. Це дуже цікавий період, тому що спокій такий, як тут є, я не думаю, що його можна знайти повсюду. Как мне кажется, этому способствуют трудности. Я, наверное, повторюсь. Да, именно трудности. Трудності, мабуть, того життя, яке тут є. І так здається, що коли ти маєш хату, дом, річку, воду, дрова, все це вже дозволить тобі мати теплий кров, хліб і спокій. Але ні, друже, треба не боятися робити помилки, робити роботу над ошибками, ісправляти їх, навчатися, не очаровуватись, і все буде добре. Доброе утро. Началось. І так, повертаємось до моєї стройки. Зараз на полу везде клейонка, тому що далі покраска стін. Вікна вже стоять, замазані, підвіконники також. Зараз можна побачити общий стан, на якій стадії знаходиться ремонт. Це вже не стара хата з дерев'яним полом, це вже щось друге. Почти кожен день мені приходилось міняти спальне місце своє. Один день в одній кімнаті, другий в другій. Ну, це було навіть якось приємно, тому що дуже швидко відбувалися зміни. Ну і треба було укривати все клейонкою, тому що пол дуже швидко пачкався і потім не хотілося його мити. Це дуже важко. Ванна кімната підготовлена під покраску. Це вікно вже на своєму місці, але треба ще по контуру підготовити. Мой септик залит, кришка стоїть. Все вже готово для того, щоб працювала ванна кімната. Хочу поділитись лайфхаком
з тими, хто питає мене, як я от дотримуюсь такої інтенсивності в праці, фізичної праці. Я дуже багато часу вклав іменно в свою фізичну форму, а зараз я повертаю все обратно. Слідіть за своєю формою, вона вам дуже може допомогти. Зараз я потеряв більше 12 кг своєї ваги, але це є і плата. Опять дорога, опять стройматеріали, їх ніхто не відміняв. І треба було такі прутки доставити до хати, щоб нічого не зупинялось. Опять дощ, опять мокро, все тоне. Ну, дуже красиво. Отакий стан хати зовнішній. Деякі вікна ще стоять. На прибудові ще клейонка. Ну, декілька тижнів і все це теж закрою. До речі, ніякий мусор, який був на ділянці в мене, я не викинув. Все переработав, перепалив. Нічого не залишилось, нічого не викинув ні в річку. Тож дуже важливо, ті, хто живе в горах, вміти сепарувати мусор, бо все, що ви викинете, воно попадає в течение і буде вноситися ниже. Це не дуже хорошо. Треба беречь нашу природу. Дуже своєчасно прийшла металочерепиця і ми почали перекривати прибудову, відводити воду. А тем временем погоды становились уже более холодные, мокрые, і це був, як кажуть, впрыгнули в последний вагон. Що 10 на 10? От угла? Може, знаєш що? Ну. Може би я оцього кусочок прирізав? Ну. На цьому етапі вже видно, стоїть ринва, відводить воду, нічого вже не льється при вході. Металочерепиця майже закінчена, накрила прибудову. Для коней це самий класний період, бо їх ніхто не кусає. Летом вони стоять майже все літо где-то в каких-то елках, а зараз цілий день можуть пастись. До сих пор не знаю, что это за пташка. Дергается вот так вот. Ну, явно, що це норма для неї. Ви розумієте, що це одеський юмор. Не кожен може його розуміти. Наконец-то дошла черга до монтажа большого окна. Останнее окно в большой комнате. Тут я подготавливаю ту часть под підвіконники. І це вже то, як виглядає кімната з вікном. Все вже укрито. Залита стяжка під поддон в ванній кімнаті. Моє ліжко. По периметру внизу, де плінтуса, також все пророблено. Всі відкоси, всі частини, які були отковырены от глины, тоже уже оброблены. Часть вікна осталось обшить гіпсокартоном.
Такий прекрасний день сьогодні. Все вже працює, відкривається, закривається. Дуже подобається. Піч залишив на закуску. Прогріваю хату, готовлюсь до вечора. І так виглядають вікна. Все працює, тримає, стоїть вікно. Все виглядає добре. Вы знаете, дуже классно, когда есть единомышленники, классные друзья и новая моя аудитория, подписчики, которые меня підтримують. І це дуже приємне відчуття. Зараз меня пригласили мои друзья, и они зробили маленький пикник для того, чтобы отметить тот период, коли моя хата стала мати вікна, двері. Кто-то рыбу, а кто-то торт несет. Сюди дивись, що дядя зловив. Ёперный театр. И что ты будешь с ним делать? Выпустишь на волю? Так, тут напевно, що воно. Ну. Так. У нас кислые помидоры. Музыка. Блин, жарится что-то. Конечно, Итак, тортик у нас лучше, чем мамин и макароны вот эти вот. Называется Назарий. Сейчас тебе показываю. Папа приехал домой. І так, друзі, я сподіваюся, що в цій частині я також змог передати вам добрі, положительні емоції, енергетику цього міста. Я бажаю побольше нам добрих, цікавих людей на нашому путі. Продовження слідує. Всім добра.